Християнське свято пройде у віршованій творчості. Літературний фестиваль «Покрова» імені Тараса Мельничука стартує на Прикарпатті. Поетичний фест відбудеться у двох містах – Коломиї та Івано-Франківську – і триватиме два дні. Традиційно розпочнеться в уторопах Косівського району відвіданими могили українського поета-дисидента Тараса Мельничука. Першого дня у Коломиї проводитимуть літературні читання, в яких візьмуть участь сучасні відомі та молоді письменники. Зокрема, Степан Протюк, київський Зоза Паулашвілі, Євген Баран. У наступний день усі творчі дійства відбуватимуться у Івано-Франківську. Головна мета цього фестивалю – це підтримка творчих особистостей, зокрема наших поетів, письменників, які працюють з українським словом, тобто які своїми творами досліджують українську літературу, її традиції. Ну і так як названі ці проєкти іменем Тараса Мельничука, які справді вміють геніально подати світ, життя, різні події в цьому світі, в суспільстві під якимось особливим кутом, який є цікавий. Літературний фестиваль «Покрова» відбуватиметься уже вп'яте на Івано-Франківщині. Цього року він дещо розширений, зазначають в управлінні культури. Крім поетів, взяли участь українські артисти. Саме вони проводитимуть вечір лемківської пісні. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.